У Новопокровській школі навчаються майже 300 учнів. Раніше тут було холодно, а в деяких кабінетах, зокрема на третьому поверсі, температура сягала всього 10 градусів тепла. Викладачі вимушені були скорочувати заняття. За словами директора школи Віталія Козакова, нова котельня вирішила проблему. Зараз без проблем, я знаю, що будь-яка була б у нас пора, чи це в нас морози великі, все-таки благо, да, ця котельня зараз забезпечує абсолютно теплом, проблем абсолютно немає, дітки з радістю йдуть в школу. Новим умовам радіють і учні. Кажуть, займатися стало комфортніше. Набагато стало тепліше, бо тому що, як і не встановили котельню, у нас постійно в школі було холодно. А коли її встановили, стало намного тепліше. Стали знімати куртки в школі, тому що раніше ходили, вчителя на нас кричали за них. Із-за того, що ми перестали ходити в цих кофтах, нам стало зручніше грати в футбол, в різні ігри, займатися зарядкою, всім таким. Ось це котельня, яка опалювала школу донедавна. Аби її завантажити, щорічно витрачали 40 тонн вугілля. Нові ж котли працюють на пелетах. Голова сільради Олександр Скиба каже, вигода очевидна. З таким видом палива і тепліше, і економічніше. Десь на третину стало дешевше. Ми сьогодні, виконавчий комітет селищної ради, покупаємо тепло, яке отаплюється будівля оці трьохповерхової школи. Крім того, аналогічно ми встановили тільки котли меншої потужності для опалення шкільної їдальні, де діти харчуються. Там теж тепло, звичайно. Оператор котельні Василь Трошин розказує про роботу нової котельної. Каже, працювати стало легше, а тепла більше. Спочатку загружаємо пілети в бункер. З бункера внизу шнек є, подаєш шнеком в этот, ну, в котел. Шнек подають і він. Котельню на альтернативному виді палива звели за 2 роки коштом приватного інвестора. Подібний тепловий об'єкт опалює школу і в селі Багатому. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».